10 тонн продуктів, амуніція та спецприбори відправили сьогодні зранку із Вінниці на схід України. Гуманітарну допомогу збирали для вінницьких військових усім миром. Підприємці, депутати міської ради, працівники мерії та просто небайдужі вінничани. Доправити передачу з дому узявся загін сприяння міліції «Гепард» та також наші журналісти. Серед них і знімальна група нашого телеканалу. О 9:30 ранку сьогодні колона вирушила в зону АТО. Подробиці має наша Олена Гук. Останні приготування перед поїздкою. Збираються без метушні, спокійно, з повною відповідальністю. Я не даю його. Це бронежилет 6-го класу. Це пластини. Це пластини до нього. Кидайте сюди тоді. Ну, поки один, тому що це проблема не йти нам. Давайте. 6-й клас. Давайте тоді на саме заднє сидіння. А що означає? Ну, це саме високий захист. В нього дуже велика вага. В ньому це тоді, коли йде заміновано, буде дуже небезпечна ситуація. В ньому, як кажуть, не воювати, а коли здійсниться охорона або розмінування якихось об'єктів там. Тому що там вага в нього приблизно біля 20 кілограм, то не люба людина зможе в ньому ходити. Він на нетривалий час розрахований. Серед зібраного – медикаменти, засоби гігієни та провізія, крупи, консерви, сигарети, вода і навіть дитячі іграшки від наших дитсадків тамтешнім. Але найважливіше, окрім бронежилетів, прибори нічного бачення і тактичні ліхтарі. Тактичний ліхтар використовується як для освітлення місцевості, так і для підсвітки цілей. Також є функція осліплення супротивника. Допомогу вінницьким солдатам споряджали гуртом. Міська влада, бізнесмени і прості городяни. Все разом потягнуло на 10 тонн. В грошах на 200 тисяч гривень з гаком. Речі військовим збирали на їхнє замовлення. Що військові звернулися, щоб капітально відремонтувати військовий автобус ЛАЗ, для того, щоб направити його, знову ж таки, для тих частин, для тої частини, яка знаходиться в зоні АТО. Ну, по принципу, так як ми тролейбуси робимо, повністю капітальний ремонт. Розшивають, нова обшивка, нові сідушки, там, Вінницька транспортна компанія. Воно, знову ж таки, в даному випадку колектив своєю працею теж допомагає нашим військовим, які там знаходяться. Добра справа, гідна наслідування, говорить виконуючий обов'язки мера Сергій Моргунов. І закликає вінничан долучатися до підтримки захисників. Наразі вже ладнають нову партію. В усіх прозорих офісах міста встановлюють скриньки для збору грошей. На офіційному сайті міської ради буде чітко визначено, яка є потреба, в яких конкретних там засобах, чи то продукти харчування, чи то медикаменти, чи то засоби захисту. Знову ж таки, можна буде подзвонити в цілодобову варту для того, щоб отримати відповідну інформацію. Тобто вона актуальна, ця інформація буде постійно знаходитися на сайті. Вантаж в зону АТО супроводжуватимуть бійці загону «Гепард». Хлопці вперше їдуть на буремний схід. Думки про одне. Про Україну? Про що можу думати? З думками про Україну хлопці не лише доставлять зібрану допомогу, а й на деякий час там залишаться. Моральний дух всіх піднятий, всі їдуть з власним бажанням, рвуться їхати, всі ожидають тиждень. Дівчата є? Дівчата є, але на даний час вони не будуть виїжджати. Плануємо на другий раз. У нас поки ще іде підготовка. Разом з усіма посилку з дому бійцям повезла і наша знімальна група. З самого початку, коли все це почалося, в мене якесь було бажання туди потрапити. І навіть коли не так спокійно було, напевне, тому що в мене вся родина. Донецька в мене не така велика, але всі там, тому якось... Хочеться щось зробити на своєму місці, хочеться щось зробити. Дуже хвилююся, насправді. Дуже хвилююся, але сподіваюся, що все буде добре. Остання цигарка перед дальньою дорогою. Прощання та настанови і в добрий путь. Вам добратися і повернутися, саме головне, живими, здоровими і з гарним бойовим духом і з моральним станом. Що в когось є сумнів? Немає, але це треба в будь-якому випадку про це пам'ятати. Добре тоді. Добре, хорошо. То що, ви всідаєте і поїхали? Ну так, да, ми сідаємо їхати, що час згаяти. Давайте, не затягуйте все, час. Добро. Все, щасливо вам. Добре. Удачі вам, до побачення.
Олег Літвінцев, телеканал «Віта».